365 днів невідомості. Рік тому захисники Маріуполя виконали наказ командування і залишили територію комбінату «Азовсталь». Сотні бійців досі у російському полоні. У місті Бровари на Київщині влаштували благодійний забіг, аби висловити підтримку полоненим і закликати світ сприяти визволенню наших героїв. Чим іще корисний міні-марафон? Євген Бригар розповість. Від самого ранку центральну вулицю Броварів заповнюють люди. Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Слава Україні! І дорослі, і малі – всі вони учасники сьогоднішнього забігу. Захід присвячено подвигу українських титанів, які торік майже 3 місяці тримали оборону на комбінаті «Азовсталь» у Маріуполі. Це єдність українського народу, це допомога нашим захисникам, це залучення до нашої майбутньої перемоги. Під час забігу організатори та учасники збирають кошти на бокси допомоги, які надають українським героям при поверненні з ворожого полону. Це бокси, в яких є речі першої необхідності, це одяг, це якісь медичні засоби. Людина, да, виходить звідти, вона має одітись в чисте, вона має одітись в зручне, якщо потрібно, тепле, да, і відчувати себе справді вдома. Рідні військовополонених теж долучилися до забігу. Галина не бачила сина 1,5 року. 17 травня син написав повідомлення. Крайній раз виходив на зв'язок. Мамуль, все буде добре, я люблю вас. Передай іншим батькам, що з нами все гаразд. Пропадемо на деякий час, 2-3 місяці. Ну вже рік пекла. Через пекло російського полону прийшов офіцер управління бригади «Азов» із позивним «Дипломат». Він на власному досвіді знає, що навіть у полоні відчувається потужна підтримка українців. Ми тримаємось, бо ми віримо реально, що ми потрібні Україні. Хто б там не казав з тієї сторони, що ви не потрібні, ви нікому не нужні, там, вас про вас забули. Всі 100% знають, що це не так. Олена днями отримала щасливу звістку. Син повернувся додому. Вірю щиро, що розголос і підтримка допоможуть рідним і все ж таки якимсь чином, можливо, навіть вплинуть на якнайшвидше повернення всіх героїв, кожного героя. Незабаром до України повернуться всі наші герої, переконані учасники забігу. Вірять, кожен захід, де нагадують про досі полонених захисників «Азовсталі», наближає день, коли вони знову побачать своїх дітей та чоловіків. Євген Бригар, Володимир Дєдов, подробиці телеканал «Інтермарафон», єдині новини.